Я Гамлет, тому що я контужений. Я Гамлет, тому що я боюсь. Я Гамлет, тому що я досі живий. Ночі, обстріли. Так і пішли півтора року. Що ти хочеш почути? Жити чи не жити? Стріляй, сука! Стріляй! А ти вбивала? А ти стріляла? А що ти відчувала, коли ти стріляла? Яке зйобане мудло, блядь, бігає нахуй зайчиком, блядь, коли в мене війна, сука! Я не хочу! Не хочу!